Shema Kulture. Jakie pochodzenie ukraińskiego narodu? Кого можемо вважати нашими предками, чи то в дослівному етногенетичному сенсі, чи то в сенсі цивілізаційно-культурному? Безперечно, українці – це нащадки населення центральних і західних земель Київської Руси. Себто земель, які саме і мали назву Русь, на відміну від інших регіонів імперії Рюриковичів. Серед наших предків є слов'янські племена цих земель. Поляни, деревляни, сиверяни, тиверці, уличі, білі хорвати, дуліби. Але що можемо сказати про раніші тисячоліття? Який наш зв'язок, приміром, зі скитами або скіфами? Ким взагалі були ці люди? Це плем'я чи, може, суспільна каста, які раптом зникли з причорноморських степів біля 3 століття до нашої ери? А глибше в імлу давнини? Чи ми споріднені з людьми трипільської культури, які жили на наших землях в 4 і 3 тисячоліттях до нашої ери? Поки що не маємо однозначних і остаточних відповідей на ці питання. Але тим, хто хоче мати загальне розуміння про історію українських земель, рекомендую стислий есей Віктора Петрова «Походження українського народу». Петров видав його без нагляду радянських цензорів в 47-му році в Регенсбурзі. Він був заборонений в СССР, і його надрукували в Україні щойно в 92-му році. На щастя, в добу інформаційних технологій цей текст вільно доступний в мережі інтернету. Якщо вельми спростити і сконденсувати зміст цієї студії, то в найзагальніших обрисах Петров описує передісторію українського етносу як послідовність 4 великих епох, переходи між якими були спричинені або катастрофами, коли наїзники нищили корінне населення, або еволюційними змінами, які поволі, але радикально міняли суспільний лад. Лишаючи поза увагою найдавніші людські поселення, Петров починає виклад з пізнього неоліту і енеоліту, тобто трипільської епохи. Понад 2500 років життя на наших землях високо розвиненої хліборобської мирної цивілізації, яка залишила нам в археологічних скарбах заворожливо розмальовану кераміку і майстерно виліплені жіночі статуетки. За Петровим, кінець трипільської епохи на межі 3 і 2 тисячоліть до нашої ери був раптовою, жорстокою катастрофою. Наїзники, які були скотарями і вершниками, вони приручили коней і плекали отари овець, прибувши на землі нинішньої України, тотально винищили трипільське населення і його культуру. Унаслідок того праісторичного геноциду трипільці, за Петровим, не є нашими генетичними предками. Вони належали до передіндоєвропейських племен, антропологічно відмінних від сьогоднішніх українців. Вони залишили нам, однак, багато елементів своєї цивілізації, перебраних завойовниками, які були індоєвропейцями і перебували на нижчому рівні розвитку. Зрештою, подібних поглядів на трипільську культуру дотримується чимало науковців. Однак в поглядах на скитів чи скіфів Петров пропонує незвичну інтерпретацію. Багато істориків, включно з Михайлом Грушевським, вважало скитів іраномовними номадами, які примандрували в причорноморські степи в 8 віці до нашої ери і на кількасот років створили величну імперію, яка простягалася від Дунаю аж за гори Урал і від якої залишилися насамперед в Україні пишні поховання скитських вельмож із скарбами майстерно вирізбленого золота. А згодом ці скіфи ніби раптом зникли, знищені чи витіснені племенами сарматів і готів. Однак Петров, який добре знав матеріали археологічних розкопок першої половини ХХ віку, про які, приміром, не знав Грушевський,
вважає королівських скитів не наїзниками і не іншим плем'ям, а лише поступово сформованою верхівкою народу українських степів. Згідно з його добре обґрунтованою гіпотезою, економічні умови у суспільстві вершників-скотарів сприяли виникненню отакої верхівки, яка засобами війни і грабунку назбирала величезні отари і панувала над значно біднішими масами хліборобів. Дещо аналогічно, мабуть, до нинішніх олігархів у пострадянських державах, які за стилем життя також творять нібито окремий народ у своїх зубожілих суспільствах. Потребуючи щораз більших просторів для своїх отар, королівські скити захоплювали щораз нові території, розширювали імперію і входили у конфлікти з іншими імперіями, а зокрема і з Персією. І, як вважає Петро, через постійні контакти з персами культурно менш розвинені скити частково асимілювалися і перебрали раніше чужу їм іранську говірку. Але тоді, в 4 і 3 віках до нашої ери, радикально помінялася економічна ситуація. Зріс населення і наступи ворожих племен створили умови, у яких хлібороб, як власник землі, опинився у вигіднішому становищі, аніж скотар, який потребував великих просторів для плекання свого товару. За Петровим каста скитів не щезла, а збожила і розчинилася в суспільстві, з якого виринула була давніше. І знову віками на землях нинішньої України процвітало суспільство осілих хліборобів, відоме в археології під назвою черняхівської культури. Подібно до піонера української археології Вікентія Хвойки, Петров вважав, що від часу знищення трипільської культури території України упродовж цілих тисячоліть заселяло одно індоєвропейське населення, на яке лише поверхово впливали міграції інших народів. Петров – це один із науковців, які вважають, що черняхівська культура, як і трипільська, була знищена наїзниками, гунами і аварами біля 5 віку нашої ери. Але він вважає, що цим разом знищення не було тотальним. Збережена черняхівська кераміка в Галичині і на Волині вказує, що у регіонах Західної України корінне населення збереглося. А у 15 віці, коли українці з тих земель колонізували Центральну і Східню Україну, вони несли туди не лише традиції кераміки черняхівського зразка, але і генетичний код колишніх мешканців цих територій. Отож, на відміну від трипільців, населення скитської і античної епох за Петровим лишило нам не лише культурний, але й генетичний спадок. Це наші предки. А на закінчення студії Петров підсумовує досліди школи українських антропологів, яка була розгромлена в 30-х роках сталінським режимом. І хіба багато українців знає, що як антропологічний тип українці помітно відрізняються не лише від росіян і поляків, а навіть від найближчих нам мовно і культурно білорусів? Антропологічно українці найтісніше споріднені з південними слов'янами, сербами і хорватами, а також із чехами і словаками. Мабуть, саме ті відкриття, які явно суперечать імперській концепції походження українців і росіян з одної народності, були причиною знищення школи українських антропологів і вилучення з обігу їхніх наукових досліджень. Погляди Петрова про походження українців треба доповнювати і коригувати на основі новіших відкриттів і теорій. Приміром, Михайло Брайчевський у фундаментальній студії походження Руси заперечує ідею загибелі населення черняхівської культури на Наддніпрянщині. Та тим не менш, есей Петрова – це добрий початок для здобуття знань про глибинні історичні корені нашого народу. Знань, які є передумовою для кристалізації повноцінного відчуття самоідентичності і глибшого усвідомлення, хто ми такі. Я – Марко Роберт Стех. До зустрічі в ефірі на черговому випуску «Очима культури».